Про це сьогодні сказала дружина президента України Олена Зеленська. Вона разом із заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком і міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком побувала на майданчику реконструкції музею історії Запорозького козацтва. Є громадські організації, які слідкують, які будуть тестувати, які будуть слідити за тим, щоб дійсно кожна категорія людей із маломобільних груп населення, зокрема, могла дістатися всюди, а весь острів – це туристичні маршрути, це доріжки для прогулянок. І чому вони мають бути з бар'єрами? Чому людина, яка сюди приїхала з маленькою дитиною, з візочком, не може дістатись до будь-якого куточку цього прекрасного острова? Так само і з людьми, які не бачать, і з людьми, які мають проблеми зі слухом. Всі мають насолодитися цією силою, яку дарує острів. Я навіть не уявляла, що людина на візку може дістатися вершини. Ну, ви розумієте. Я вважаю, що таке потрібні проєкти, щоб завжди радилися з людьми, які будуть цим користуватися. Не просто зробити, а іменно люди користуються і потрібно у них питати, як їм буде зручно. Ми розробили брендінг і великий брендбук острову Хортиця для того, щоб нарешті в острова були обличчя, яким острів може повернутися до туристів, які сюди приїжджають. На наступний рік і цього року ми розробляємо багато проєктно-кошторисної документації. Це і велика паркова зона, велодоріжки додаткові, зони для проведення фестивалів. Цього року перша частина пляжів вже була відновлена, але на наступний рік у нас великі плани на пляжі для того, щоб зробити велике місце відпочинку для жителів Запоріжжя і тих, хто приїжджає до міста. Цей перший історичний кластер, так званий, це музей, курган національної єдності «Козацьке коло», вони отримують друге дихання і зроблять трошки привабливіше наш острів. Але попереду ще дуже багато роботи. Оновлені об'єкти інфраструктури, музей історії Запорозького козацтва, курган єдності та козацьке коло, за словами директора Національного заповідника Хортиця Максима Остапенка, планують відкрити до Дня Незалежності. За його словами, проєкт «Велика реставрація» програми президента України втілюється на умовах співфінансування. 77,3 мільйони з державного бюджету та понад 50 з обласного.